Христос Воскрес! Дорогі отці, браті і сестри, шановні монашествуючі нашої древньої Мукачівської єпархії Української Православної Церкви! Маю честь сердечно сьогодні привітати вас з праздником і з праздників, торжеством з торжеств Пасхою Христовою. Позаду залишилася свята Чотиридесятниця, яка цей рік була дуже непроста для кожної віруючої людини. Адже всесвітня пандемія коронавіруса COVID-19, яка принесла багато лиха, багато зла для людей, вона і вплинула, звичайно, на кожну душу, яка прославляє ім'я Христове. Цей піст був складний, і ми з вами, приймаючи таїнствах участь, таїнствах сповіді, Євхаристії, каялися перед всемогутнім Богом за всі наші сорішення. Ми молилися усердно Богу не завжди в храмах, тому що вимоги, які були ми поставлені, саме диктували нам такі умови, щоб ми залишалися вдома і там прославляли ім'я Христове. Христос Спаситель зійшов на землю для того, щоб спасти всіх людей, для того, щоб кожна людина могла доторкнутися до того багатства, яке Господь дарував людині – це вічне спасіння. Піст Великий – це момент, коли ми перебували в покаянні, а зараз свідчимо один перед одним саме головний догмат нашої церкви, що Христос воскрес із мертвих. Сьогоднішній день перед нами постав багато викликів. Після особливо цього поста, здається мені, що кожна людина осмислить по-новому своє життя. Це не тільки сторінка нового життя для душі кожної людини віруючої, але це сторінка, яка буде перегорнута, надіємося на милосердя Божого, і не буде більше панувати це лихо серед наших людей, серед нашого народу, серед нашої держави або серед всього світу. Тому Церква Христова сьогодні ликує і з другої сторони призиває кожну людину до добра. Христос воскрес для того, щоб спасти наші душі. Він зійшов на землю і жив серед нас, був розп'ятий, погребений, воскресший, третій день Писанню для того, щоб ми стали Христовими, ми стали кращими. Сьогоднішній день торжества Пасхи Христової. Пасха також для нас сьогоднішній, в цей рік є незвичайною. Багато людей сьогодні в своїх домах, в своїх квартирах моляться усердно разом з нами Богу Всемогутньому, слідкуючи онлайн за службою. Багато людей сьогодні смутком дивляться на ці обставини, які ми зараз маємо, на превеликий жаль, в нашій рідній українській землі. Але саме головне, що все мене, все перегорнеться сторінками в нашому житті. Одно буде вічне, незбагненне, саме святе і непорочне для віруючої людини те, що Христос воскрес із мертвих. Я низько кланяюсь нашій пастві, щиро вдячний нашому духовенству, щиро вдячний нашим монахам і монахиням, які достойно з терпінням, порозумінням в ці дні Великого Поста окормляли і молилися за весь світ, а також за нашу боголюбиву православну паству. Низький поклін лікарям і медичним працівникам, які на передовій борються за життя людей, за те, щоб люди стали здоровими, і за те, щоб коронавірус більше ніколи не був у лексиконі наших людей і нашого народу. Дорогі отці, браті і сестри, вітаю вас з праздником Пасхи Христової. Раз Господь воскрес милосердний, раз Він дарував нам вічне життя, раз Він заради любві своєї зробив все для того, щоб ми могли спасти свої безсмертні душі і унаслідувати вічне блаженство. Це головне, і це є головним пріоритетом нашого життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас, всі наші родини, рідних і близьких, благословляє наших українських воїнів на сході України. Нехай мир, здоров'я, яке зараз так бажано і так жадано для кожної людини, нехай панує серед всіх нас. А пасхальна тихенька радость, яку неможливо засмутити нічим, нехай залишається в нашому серці назавжди. Христос воскрес! Воістину воскрес!